Яскраві образи, літні декорації та атмосфера кохання на знімальному майданчику. Кіше відзняв відеокліп на нову пісню про щирі почуття чоловіка до жінки «Love». Дуже багато пісень Кіше про кохання і жодної пісні з назвою «Love». Ці пісні про жінку, про нашу чоловічу любов, повагу, щирі відчуття про наших найчарівніших українських дівчат. Нам хочеться, щоб дівчата наші посміхалися, і коли вони слухають цю пісню, їдучи на роботу, або в плеєрі, або в машині, в них піднімається настрій якомога вище. Відтворити легкий та літній настрій допоміг режисер Олександр Швець. Він уже створював для Кіше відео на композиції «Цю ніч», «В літо» та «Бачу промені». У нас будуть квіти, у нас будуть різнокольорові фарби фанів, у нас буде декілька інтимних моментів, але дуже таких стриманих. Сюжет ролику зав'язаний на історії щасливих стосунків чоловіка і жінки, які отримують задоволення одне від одного. Танцюють, співають, їздять на машині, проводять разом час. Це романтика, це пісня романтика. Нам, чоловікам, частіше треба дівчатам, жінкам казати, що вони у нас гарні, що вони у нас сексуальні, що вони у нас суперкруті. Роль коханої співака отримала модель та акторка Вікторія Лобухіна, яка зараз живе та працює у Сполучених Штатах. За океану вона приїхала спеціально заради зйомок у кліпі. Мені дуже подобався сюжет, мені дуже подобалась його ідея. По сюжету у нас велика любов, і ця героїня, вона дуже ігрива, дуже весела, зажигательна. Пісня «Love» увійде до альбому до весни і буде однією з небагатьох літніх композицій у ньому. Ну а кліп на трек Кіше обіцяє презентувати вже найближчим часом.